Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємося з паперовими стаканчиками. Подивіться, який красивий у мене є зелений. Щоб нам з ним гратися, нам знадобиться паличка. Якщо у вас немає, то якийсь олівчик вдома знайдіть, будь ласка, щоб можна було цією паличкою по стаканчику стукати. Стаканчик треба перевернути до дном догори. Стаканчик ми беремо в ліву руку, а паличку беремо в праву руку. Я навпаки взяла для того, щоб вам зручно було за мною повторювати. І так, поставимо стаканчик на ніжку, паличку піднімемо догори. І будемо стукати. Я буду співати, а ви за мною повторюйте. У жирафа плями, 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 всюди подивись. У жирафа плями, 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 всюди подивись. Паличку поставили. На лобі, на вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. Тут будьте уважні. На лобі, на вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. Далі. Ставимо стаканчик, готуємо паличку. Далі. У слонихи складки, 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 всюди подивись. У слонихи складки, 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 всюди подивись. Поставили паличку. На лобі, на вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. І так далі. А тепер з музикою. Приготувалися, поставили стаканчик, тримаємо його рукою і приготували паличку. А я включаю музику. У слонині складки, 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 всюди подивись. У слонині складки, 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 всюди подивись. На лобі, на вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. Далі підняли паличку. Кошеняти, шерстка, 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 всюди подивись. Кошеняти, шерстка, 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 всюди подивись. На лобі, на вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. Ще приготувалися про зебру. У зебри є полоски, подивись. А у зебри є полоски, подивись. На лобі і вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках. Ось так. Молодці, малята. Поставимо стаканчики, поплескаємо світ долоні. Молодці, до побачення!